1 січня 2022 року використання касових апаратів стало обов'язковим для частини підприємців, які проводять розрахункові операції. Встановити касові апарати мають ФОПи другої та третьої груп незалежно від обсягу доходу. У яких випадках можна не використовувати касові апарати чи почали перевіряти їхню наявність, розповідають у податковій. Не встановлюють тільки одна категорія – це платники єдиного податку першої групи, які здійснюють торгівлю на території ринку. А ринок – це там, де має статус ринку. Всі остальні категорії використовують касовий апарат. Але вийшла постанова, зміни до постанови 1336, підприємці, які використовують другу, третю групу єдиного податку в сільській місцевості, також звільняються від обов'язкового використання РРО. Але вони мають використовувати книжку, розрахункову книжку та книгу обліку розрахункових операцій. Також, якщо ФОП отримує платежі від покупців на власний рахунок у банку, то касовий апарат йому не потрібен. На своєму сайті Державна податкова служба оприлюднила повний список винятків, коли підприємці можуть не використовувати касові апарати. ФОПи можуть придбати класичний касовий апарат або безкоштовно встановити програмний реєстр розрахункових операцій на гаджет з операційною системою Windows або Android. Класичний касовий апарат можна придбати в будь-якому сервісному центрі. Їх, наприклад, в Житомирі і в Житомирській області в кожному районному центрі є необмежено. Програмне РРО можна придбати безкоштовно, заходячи на сайт Державної податкової служби. Там є інструкція використання, як проводиться реєстрація програмного РРО. Якщо товар оплачується в інтернеті або накладеним платежем, використання касового апарату також є обов'язковим. Якщо з посилкою буде, якщо використовує підприємець класичне РРО, то з посилкою касовий чек вкладається разом з посилкою. Якщо це не наложений платіж. Якщо використовує програмне РРО, то касовий чек онлайн можна побачити в смартфоні, можна його в електронному виді. Чимало ФОПів скаржаться на новий закон. За словами місцевих підприємців, такі нововведення лише ускладнюють ведення бізнесу. 99% підприємців, вони не ставлять зараз касовий апарат. Одна з самих негативних причин, із-за чого ми проти касового апарату, це первичні документи. Підприємці, які зв'язані в торгівлі, ми в основному беремо товар свій на оптових ринках. Це такі, як 7-й кілометр, Хмельницький, Барабашово, Харків. Там нам не можуть предоставити первичні документи. Ні один оптовик нам не дає первичні документи. Нам дають прості накладні. Первичные документы – это официальные документы прохождения всего товара, начиная, я еще раз повторюсь, начиная от производителя, кончая последним, предпоследним потребителем, то есть это розничная торговля. Второе. Посмотрите, пожалуйста, на наш рынок, на котором мы сейчас находимся. Вы знаете прекрасно, что сейчас практически больше минуса 5 градусов. Вы представляете, вот в этих ларьках роботу касового апарата. Підприємці стверджують, касові апарати – це також додаткові витрати. Это просчитали эксперты, что кассовый аппарат предпринимателю в год будет обходиться в 70 тысяч. То, что говорят, что там 600 гривен в месяц, 500 гривен в месяц, это они берут только базу. А вы возьмите сюда, ни один предприемец, ведя касовый аппарат, не сможет обойтись без бухгалтера. Вы прекрасно понимаете.
И вот эта львиная доля, на которую возложена вот эта вот затратная часть кассового аппарата. Для ФОПів, які порушили нові правила, передбачений штраф 100% вартості за першу операцію, проведену без фіскального чека. Однак у податковій нагадують, що наразі в країні продовжує діяти мораторій на податкові перевірки. На сьогоднішній день є обмеження в зв'язку з мораторієм платників єдиного податку на фактичні перевірки. Перевіряється тільки підакцизна група товарів. На сьогоднішній день платників єдиного податку, тобто першу-четверту групу, податкова служба не перевіряє.